футзалі молодшому браті футболу стався фінансовий дефолт. І пережити його вдалося кризовими методами, зменшенням кількості клубів у провідній екстралізі з 14 до 12, а згодом і до 7, і висушуванням бюджетів навіть провідних команд ліги до мільйона доларів на рік, і навіть менше. Для порівняння, іспанська футбольна Барселона на рік витрачає приблизно 30 мільйонів євро. А при цьому лише зарплатна відомість наших команд може з'їсти приблизно 1,5-2 мільйони гривень, чверть розрахункового річного кошторису клубу. Від 5 до 15 тисяч гривень. Це оклади є без преміальних футболістів і тренерського штабу. Я думаю, що є футзалісти в екстралізі, які заробляють, ну, до 5 тисяч євро в місяць, не рахуючи якихось там бонусів за виграші, це тільки заробітна плата. Ну і є футзалісти в той же екстралізі, які можуть заробляти $500. В екстралізі на сьогоднішній день є два клуби, які залучають легіонерів. Саме це наш клуб і клуб із Єнакієва. Тобто в 2010 році ми стали чемпіонами саме завдяки і залученню легіонерів. Ну і надалі продовжуємо співпрацю з іноземними футзалістами. Як і у великому футболі, у футзалі легіонери – це запорука успішних результатів. Контракти іноземців зазвичай перевищують українські. Крім всього, зірки приваблюють глядачів. Ринок легіонерів у футзалі переважно латиноамериканський. Це бразильці, аргентинці, носії філігранної техніки і навіть акробатики. Для чого робиться залучення легіонерів? Для того, щоб повисити попит на це видовище, яке ми демонструємо. Тому, завдячуючи високому класу гри, таким родзинкам, можна сказати, люди і йдуть на наші матчі. Тобто на сьогоднішній день наш клуб займає друге місце по відвідуванню домашніх матчів. Якщо брати кількість глядачів, які приходять на кількість місць в нашому залі, то я думаю, що ми тут будемо на першому місці. Ми тут не можемо змагатися з Локомотивом, який має величезний зал, де можна приймати до 2,5 тисяч глядачів. Ну, з часом, я думаю, що і в Франківську так само буде така арена. Допомогти футзалові мимоволі може проведення в Україні баскетбольного чемпіонату Європи 2015 року. Оргкомітет Євро має в планах побудову та реконструкцію 10 мультиспортивних арен у Донецьку, Києві, Харкові, Одесі, Дніпропетровську, Львові та Івано-Франківську. Наразі найбільшою футзальною залою є Харківський палац «Локомотив». Решта приміщень розраховані в середньому на 1000-1500 глядачів. Це приносить незначного прибутку з квитків. У нас мінімум 10 гривень. І бувають матчі, де там до 30 гривень. В залежності дивимося від ажіотажу. Квитки коштують від 20 гривень і вище до 80 гривень. Це в залежності від різних зон, де можна спостерігати за матчем. На продаж квитків не впливає погода, проте впливає день гри. На вихідні люди йдуть на футзал активніше. Як не дивно, телевізійні трансляції – теж перспективний шлях до залучення глядачів на трибуни. Спочатку телевізор – безкоштовна альтернатива живому і платному переглядові. Але згодом важіль промоушен впливу на маси фанатів. Чемпіона України львівську «Енергію» у столиці Галичини тривалий час показують у телемережі. Телетрансляції ми починали з того, що на місцевому телебаченні показували матчі в запису. На сьогоднішній день питання, звичайно, ми розуміємо, що це коштує багато грошей. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб відеотрансляції йшли належної якості і саме в онлайн-режимі. Ну, одна трансляція – це від 10 тисяч доларів. Одна з причин створення екстраліги – це якраз об'єднання зусиль всіх клубів, щоб був один пул і могли би залучити якогось зацікавленого спонсора, який міг би продавати свої права телебаченню. Маркетингова складова створення екстраліги передбачає уставний капітал. Поки наразі клуби сплачують сезонні 80 тисяч гривень за участь. У цьому зв'язку футзал слушно розраховує на державні дотації, котрих клубна першість наразі немає. Федерація футболу, куди асоціативно входить футзал, не фінансує лігу. Утім, такі жорсткі умови існування провокують менеджерів на активацію комерційної діяльності. І клуби поступово знаходять спонсорів чи інвесторів. Є у нас спонсорські пакет.
який ми пропонуємо перед початком сезону, не рахуючи генерального спонсора, який фактично там утримує команду, це титульний спонсор у нас приблизно це 100 тисяч гривень. Ми зараз залучили на сезон 2012-2013 року. У нас спонсор, завдяки йому ми існуємо вже, слава Богу, більше 10 років. У нас є партнери, 60% – це саме партнерські ресурси. Ми залучаємо спонсорів і вони фінансуються. Ну і далі мої капіталовкладення і моїх друзів. Низький рівень функціоналу на ринку реклами – це замкнене коло. Команди не показують по телебаченню і про них не пишуть у газетах, адже людям це не так цікаво. А зрости цікавість може, якщо про футзалістів знатимуть більше. А отже, залишається робота не у галузі медіапромоушену, а заявлення брендів на фактичну аудиторію матчів. Тому переважно партнери команд – перевізники, комунальні служби, державні установи. У нас немає практики перельотів, тобто бюджети не дозволяють цього робити. Ми або автотранспортом, або залізницею добираємося до матчу. За день гри тренуємося, ночуємо і відповідно на слідуючий день граємо. Коштує це в залежності від відстані, але в районі 8-15 тисяч гривень один виїзд. Видають програмки, вимпела і так далі, шалики. Це все купується, продається. Ми більше у Львові цей етап десь проходили. Це особливо і прибутків не дає, але звичайно, що розуміємо, що це має бути. Тобто є, звичайно, у нас своя атрибутика, книги, програмки і так далі. Наступного сезону «Екстраліга» планує поширення до 12 учасників. Змагання підтримуватимуть регіональні телевізійні станції, а також потужні інтернет-видання, як, скажімо, «Sport.ua» та «iSport». Проте футзалові потрібний фінансовий поштовх, аби розвинути механізми отримання прибутків через популярність у глядачів. І тоді творчий потенціал проб'є інертність прийняття публікою незвичного поки змагання. І фінансова структура запрацює.